Що вибухнуло на полігоні? Останні новини з Кривого Рога. Новичок родом із Саратова. Британські розвідники встановили походження отрути. Розмальовані кролики і сади з писанок. Україна готується до Великодня. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. На сході країни знову стріляють із важкої зброї. Бойовики застосували міномети 120-го калібру, обстрілювали Луганське і Лебединське. Ворожі вогонь із мінометів меншого калібру та стрілецької зброї зафіксовані вздовж усієї лінії розмежування. За добу 27 обстрілів. Минулося без втрат. Сьогодні в зоні АТО перемир'я порушували вже 6 разів. Приморський напрямок фронту. З різних сторін періодично долинає гуркіт вибухів. Ну, по крайней мере, слышим, що з трьох направлений вони работають. Работает дальня артилерія. Ну, 152-мм. Міномети на такі дистанції вони не працюють. До сходу сонця рвалися ворожі міни і стрілянина не вщухала. Українські морпіхи кажуть, це вже не перемир'я, а активні бойові дії. Ну, зараз йде достатньо активна фаза зі сторони противника. Ось. Він веде обстріли, я ж кажу, зі стрілецької зброї і з важкого озброєння теж. Там міномети 82-го калібру, 120-ті теж. Доволі часто їх застосовують і продовжують провокувати нас теж на відповідь. Хлопці вгризлися у землю, окопалися, але днями за цими укріпленнями окупанти відкрили вогонь з БМП. Поранення зазнав один боєць. Вони виїхали на двох машинах. От, ну, як говорилося, щоб покошмарити наші передові позиції. Ну, от, і офізичним снарядом попав у відку і поранив нашого бійця. Дошкуляють морпіхам ще й ворожі снайпери. Час від часу тільки й чути поодинокі постріли. Тому на весняному сонечку хлопці не гріються. Від укриття до укриття пересуваються швидко. Стоїть дзот, б'ють, ну, систематично вже по ходу пристрілено. Тобто, іменно б'ють в балку. Весна вступає у свої права, але вона для військових не в радість. Дерева зеленіють, а на передовій це завжди додатковий клопіт. Звісно, почнеться от цей період повзання, маскировки, лазання. Катерина Сривкова, Ігор Левинок, Вадим Ривун, Анатолій Воробей з Приазов'я, новини, телеканал Інтер. І досі у тяжкому стані залишається строковик Нацгвардії, який напередодні постраждав у Кривому Розі. Там стався вибух на полігоні 17-ї танкової бригади. Хлопець в реанімації. Через численні осколкові поранення медикам довелося ампутувати йому ногу. Життєві показники лікарі стабілізували, але прогнозів щодо одужання поки що не дають. Інших двох постраждалих контрактників перевели до травматології. Вони вже прийшли до тями і можуть спілкуватися. На полігоні у Кривому Розі військові готувалися до тренувань зі стрільби. Встановлювали мішені, як раптом пролунав вибух. Постраждало троє бійців Нацгвардії. Зараз військова прокуратура проводить розслідування, але поки що не озвучує жодних версій, що могло вибухнути. Україна має бути енергетично незалежною від Росії. Про це сьогодні говорили в парламенті на традиційній годині запитань до уряду. Про що ще йшлося на зустрічі з урядовцями з депутатами, розпитаємо Олександра Васильченка. Сашо, вітаю тебе. Що маєш нам розказати? Вітаю, Оля. Година запитань до уряду почалася з доповіді міністра вугільної промисловості та енергетики Ігоря Насалика. Він зазначив, уряд розробив стратегію на наступні 3 роки. Вона полягає у розвитку вугільної промисловості та атомної енергетики. Насалик заявив, у цьому році Кабміну вдалося повністю погасити заборгованість по зарплатам перед гірниками. Для більшої ефективності потрібно рефінансування промисловості. Це дозволить впроваджувати нові технології і стати енергетично незалежними. Якщо завтра Російська Федерація перестане поставляти нам тепловиділяючі збірки для реакторів ВБР-1000, ми будемо працювати в штатному режимі, ми повністю диверсифікували поставку ядерного палива на наші атомні електростанції. Говорили парламентарі і про зовнішній борг країни. Міністр фінансів Олександр Данилюк повідомив, розроблений план зменшення заборгованості перед міжнародними донорами. До 2020-го борг планують скоротити на 60%. Володимир Гройсман підкреслив, це один з головних напрямків роботи Кабміну. Не ми з вами брали ці запозичення. Не ми з вами створювали таке навантаження державного боргу. Українці теж, як фізичні особи, не брали цих боргів.
Але ми мусимо брати на себе відповідальність для того, щоб ці борги віддати. Ми тільки в березні віддали 1,4 мільярда доларів США. Сьогодні ж нардепи працюватимуть тільки до 2 години. Далі парламентарі підуть на великодній тижневий відпочинок. Олю. Дякую, Саша, за подробиці. Це був Олександр Васильченко з парламентськими новинами. На 10 тисячах доларів хабаря погорів підполковник поліції на Харківщині. Зловмисник вимагав гроші у посадовців Харківського національного університету радіоелектроніки. За це обіцяв заплющити очі на підроблення службової документації. Чоловіка впіймали під час одержання частини грошей. Тепер йому світить до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Буковині знешкодили бомбу. Підозрілий предмет знайшли місцеві на присадибній ділянці і викликали фахівців. З'ясувалося, що це фугасна авіабомба часів Другої світової. Під час додаткового обстеження території знайшли ще 3 мінометні міни і 1 артилерійський снаряд 76-го калібру. Сапери їх вилучили і знищили. На Закарпатті немає кому сісти за кермо рейсового автобуса. Щодня декілька машин не виходять на маршрути, бо водії на заробітках за кордоном. Як їх збираються повертати, розпитували мої колеги. Цей сюжет показали в новинах одного зі словацьких телеканалів. Журналістка розповідає, країні не вистачає водіїв громадського транспорту. Через це у місті Нітра навіть скасували 60 рейсів. Щоб відновити рух автобус за графіком, на роботу запросили водіїв з України. Поки що їх у місті семеро. 45-річний Сергій – один з них. Ще проходить навчання. Пекна країна, добра праця. Ако водіч, працюю од року 2007. Здебільшого українські водії їдуть на роботу в найближчі Словаччину і Чехію. Там зарплата утричі, а то й учетверо вища, ніж удома. Близько 800 євро за місяць. Надають їм навіть безкоштовне житло, тому що всі їхні водії виїжджають далі в Германію, Бельгію. В чеському місті Хеб більше 20 водіїв з України вже працюють. Поки українські водії рятують від краху систему громадського транспорту в Європі, страждають ужгородські пасажири. В кожному парку щодня не виїжджає 2-3 машини із-за того, що нема водія. Останній рік у нас нестача кадрів відсотків на 15 по місту Ужгород. Колег, які виїхали працювати за кордон, місцеві водії розуміють і не засуджують. Кажуть, зарплати у них низькі, а завантаженість дуже висока. 5-6 тисяч. Так для... для нашого життя теперішнього, звісно, що мав. Кожен день я встаю 5 годин, кожен день. Приходжу додому в 9, біля половини 10. У пошуках кращої долі за кордон вирушають не тільки водії. Масово їдуть медики, фармацевти, традиційно будівельники, офіціанти і прибиральниці. Хтось на постійну роботу, хтось на сезонну. Загальний показник з працездатного населення з 800 тисяч – 400 відсутні. Тисяч відсутніх на території Закарпаття. Якщо тут платять 5 тисяч гривень, це дорівнює 200 доларів, да, то той же самий завод з тими ж самою роботою 15 кілометрів. Це Міхайловці, це Великі Капушани, це ваша Рашнамень, це Кішварда, а платить 400-600 євро. Щоб зупинити відтік кадрів на деяких закарпатських підприємствах, потроху стали переглядати політику оплати праці. В основному це заводи і фабрики з іноземними інвестиціями. Наприклад, на одному з підприємств в Ужгороді уже пропонують швачці зарплату 14 тисяч гривень на місяць. Юлія Касян, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Нашої з вами допомоги потребує маленький львів'янин Яків. Хлопчик бореться з тяжкою недугою. У нього білярний цироз, що прогресує. Єдиний шанс на одужання – трансплантація печінки. Але вартість такої операції – 80 тисяч доларів. Ось його історія. І сиропи п'ємо, і гелі все для підтримки, для того, щоб печінка добре функціонувала, щоб токсини організм виводив. Щоранку та щовечора мама Якова дає йому жовчовивідні препарати. Подрібні у порошок, додає в молоко і годує дитину зі шприця. Без них малюкові не жити. Він просто хоче жити. Коли він лежав в реанімації,
Я його так брала за ручку і казала: «Сонечку, тобі треба полазити з того стану». Дитина пришвидшила серцебиття, він тиснув пальчик, і він отак якби... Отак, ну, я хочу жити, я буду жити, отак напружуюся і так тянуся. Якову усього 2 місяці. Половину свого життя він провів у лікарні. Діагноз встановили не одразу. У хлопчика не розвинувся жовчний міхур. Жовч отрує організм, потрапляючи у кров. Як наслідок, у дитини відмовила печінка. Єдиним методом лікування даної дитини є трансплантація. І причому трансплантація в короткі терміни, тому що довго медикаментозного підтримки медикаментів надовго тій дитині не стане. Дитина помре, якщо її найближчим часом не трансплантувати. Тобто там є в резерві до місяць-півтора. Донором печінки для Якова стане його батько. Проте пересадка дорослого органу дитині надзвичайно складна. В Україні таких операцій не проводять. Якова обіцяють врятувати польські лікарі. Вартість операції – 80 тисяч доларів. Батько дитини працює автомалером, мати – кухар у дитсадку. Завдяки родичам назбирали лише 15 тисяч доларів. Ні хати, ні квартири, ні навіть там земельних ділянок якихось. Немає нічого, на жаль. Віримо, що нам якось спільними зусиллями і ми поборемо ту хворобу, і все буде в нас добре. Чотири скільки? Ану, не рухайся, замри. 4, ну, 600 точно має бути. Щоб Якова прооперували, він має набрати ще 1 кілограм ваги. Лікарі кажуть, це цілком реально. Бракує лише коштів, аби батьки змогли оплатити рятівну операцію для сина. Мама Ясика скоро в цирк поведе, як він виросте. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Допомогти Ясику можете і ви. Реквізити банківської картки його тата і контактні номери телефонів зараз бачите на екрані. Докладну інформацію можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо». Нервову паралітичну речовину «Новичок» виготовили на військово-дослідницькій базі в російському місті Шихани Саратовської області, з'ясували британські розвідники. Видання «The Times» оприлюднило деякі деталі брифінгу, після якого країни-союзники Великої Британії вирішили видворити понад 150 російських дипломатів. Саме в Шиханах останні кілька десятків років випробовували ефективність цього препарату. Отруєння колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля, його доньки, обговорювали на Радбезі ООН у Нью-Йорку. Єдине пояснення інциденту у Солсбері – причетність Росії, вважає Франція. А представниця Великої Британії Карен Пірс сказала, надто багато доказів вказують на те, що за отруєнням стоїть саме Росія. Це і походження новичка, і російська історія вбивств на державному рівні. Екс-президента Південної Кореї Пак Кын Хе засудили на 24 роки ув'язнення. Жінку визнали винною в корупції і зловживанні владою. 2016 року стало відомо, що її близька подруга була в курсі деталей державного управління і впливала на прийняття політичних рішень, у такий спосіб заробляючи десятки мільйонів доларів на корупційних схемах. Правоохоронці вважають, що Пак Кын Хе брала участь у цих махінаціях або ж принаймні знала про них. Стрілянина у турецькому виші. Науковий співробітник університету в місті Скішехір відкрив вогонь по своїх колегах. Загинуло ще на менше 4 людини. Заступник декана, секретар, науковий працівник і викладач педагогічного факультету. І ще 3 осіб поранені. Охоронці навчального закладу зловили стрільця і передали поліцейським. Мотиви чоловіка невідомі. Екс-лідера Каталонії Карлеса Пучдемона звільнили в Німеччині під 75 тисяч євро застави. Політик може лишатися на свободі, доки не ухвалять рішення про його екстрадицію. Судді вважають, що причиною видачі Пучдемона Іспанії може стати лише звинувачення у розтраті державних грошей, але не організація заколоту. Нагадаю, екс-главу Каталонії затримали наприкінці березня на території Німеччини на підставі європейського ордера про арешт.
Сотні жителів Нью-Йорка протестували проти жорстокості поліції. Люди вийшли на вулиці району Краун-Гайтс, де вчора правоохоронці вбили 34-річного місцевого жителя із розумовими відхиленнями. Сахіда Васела розстріляли, коли він направив на перехожого залізну трубу, і поліцейські прийняли її за пістолет. Протестувальники вважають, що чоловіка вбили лише через те, що він був темношкірим, і вимагають пояснень від поліції. Все, чого я хочу, справедливості для Сахіда. Я хочу подякувати всім за підтримку, бо Сахіда любили всі, хто його знав. Він був хорошим хлопцем. Мені сумно та погано, так ніби це був мій син. Я прийшла сюди просто підтримати сім'ю та громаду. Досить уже. Занадто багато темношкірих хлопців вмирають від рук копів. Час зупинитися. Мальовничий філіппінський острів Боракай, відомий своєю екзотичною природою, закривають на реставрацію. З 26 квітня до початку жовтня туди нікого не пускатимуть. В чому причина таких суворих заходів і хто постраждає від них найбільше? Аліса Орлова розповість. Лазурове узбережжя, кілометри білопіщаних пляжів, коралові рифи і незаймана природа. Так виглядає філіппінський острів Боракай. Утім, до цієї місцини найближчі півроку ви не потрапите. Годі й квитки шукати. Через велику популярність серед поціновувачів екзотичного відпочинку, цей мальовничий острів, територія якого усього 10 квадратних кілометрів, зазнав серйозної шкоди. Тому місцева влада вирішила закрити його на реставрацію на найближчі півроку. Для відновлення і порятунку Боракая потрібно більше 6 місяців. Але це хороший старт, тому що основні роботи мають бути виконані без втрачання і за відсутності відпочивальників. Ми не закриваємо острів, але й не дозволяємо туристам, іноземним і місцевим приїжджати сюди упродовж реабілітації. Раніше президент Філіппін Родріго Дутерте заявив, що Боракай перетворюється на стічну канаву. Навіть пригрозив його закрити. І справді більшість ресторанів і готелів на острові зливають каналізаційні відходи прямо у море. Наші зусилля будуть спрямовані не тільки на модернізацію каналізаційних ліній і відновлення дренажних систем. Ми також збираємося з'ясувати законність деяких структур, розташованих на лісових землях і водно-болотяних ділянках. Окрім того, хочемо налагодити транспортне сполучення на острові. Без сумніву, багато районів на Боракай потребують ґрунтової реабілітації. Тільки минулого року цей крихітний острів відвідало 2 мільйони відпочивальників. Туризм – головна стаття доходів для місцевих жителів. На Боракаї зареєстровано понад 500 компаній, що заробляють на туристах. Торік їхній сукупний прибуток становив більше 1 мільярда доларів. Тому закриття місцини на півроку стало серйозним ударом для боракайців. Утім, уряд країни їх заспокоїв, мовляв, усі збитки компенсує. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Космічний корабель американської компанії Virgin Galactic здійснив успішний надзвуковий політ. Космоплан під назвою «Єдність» підняли у повітря літаком. За деякий час судно від'єдналося і завдяки ракетним двигунам досягло межі з космосом. Пілотували корабель 2 члени екіпажу. Космічне судно розробили, щоб доправляти туристів за межі Землі. Ну, а для відпочинку за межами планети вже й умови облаштовують. Американська компанія запланувала відкрити елітний готель у космосі. На орбіті збудують космічну станцію «Аврора». Одночасно там зможуть приймати до 6 гостей. Коштуватиме 12-денний відпочинок за межами Землі 9,5 мільйонів доларів. Готель запрацює у 2022-му. Компанія вже розпочала попередній запис майбутніх відвідувачів. А у Києві вже готові до святкування Великодня. На Софійській площі оселилися понад 500 розфарбованих кроликів та яєць. На великодніх символах втілювали свої творчі фантазії всі охочі. Іванна Еліна вже в курсі останніх трендів писанкарства. Цього зайця на всеукраїнський фестиваль писанок Пеппі з Індонезії розмальовувала майже 2 доби. Дівчина робила перерву лише на обід, каже, минулі роки спостерігала. А тепер вирішила долучитися сама, бо у її країні таких заходів немає. Насправді, це один із моїх найулюбленіших фестивалів в Україні. Я відвідую його щороку, але цьогоріч вирішила вперше представити Індонезію. У своїй роботі хотіла показати культуру Балі, тому застосувала орнамент, який її демонструє.
Понад 300 розмальованих кроликів та ще 2 яєць. Цьогоріч всеукраїнський фестиваль писанок стартував у Києві вже у 8-ме. Кожен може знайти виріб собі до смаку. До прикладу, серед чоловіків найбільшою увагою користується заєць-уболівальник. Примітно, що малювала його дівчина. Юна художниця і ім'я виробу вигадала. 26 травня всі знають, що в Києві буде фінал Ліги чемпіонів, і я вирішила так, потрібно присвятити цього кролика саме футболу, і я назвала його, до речі, Golden Fan. Кияни кажуть, такі заходи потрібні, бо розвивають творчість та фантазію молодого покоління, а ще нагадують про українські традиції. Так тепло на душі від того, що традиції наші продовжуються, і крім того, вони розвиваються, не стоять на місці. Одні з наймолодших відвідувачів фестивалю – лише 6. Емілія каже, наступного року теж хоче брати участь у виставці. Але фаворита серед такої кількості експонатів ще не обрала. Вони дуже красиві. І різної форми, з такими красивими рисунками. Я всіх обігала і навіть не знаю, яку мені більше подобається. Від попередніх цьогорічний фестиваль відрізняється не лише розфарбованими кроликами. Цього року ви можете побачити позаду мене, це велика мега гігантська світлова інсталяція писанки. Вона буде сяяти у вечірній час. Вона прикрашена декорованими деревами, які теж будуть сяяти. Організатори кажуть, нововведення на цьому не закінчиться. І хоча про плани на майбутнє не розповідають, наступного року обіцяють справжнє диво. Іванна Ілліна, Євген Пухальчук, новини, телеканал Інтер. Писанковий сад облаштували і в Рівному. Серед місця прикрасили гігантськими великодніми яйцями. 35 писанок, і кожна унікальна за технікою виконання. Дивіться самі. Ця писаночка символізує сонце, тобто зірка. Жовті кружечки – це зерно, яке сіється. Ну і це як символ поєднання неба з землею. Ці великодні символи унікальні і за розмірами, і за технікою виконання. Кожен має свій орнамент. У Рівненському писанковому саду представлені розписи майже усіх регіонів України. Виготовлені дивояйця за спеціальною технологією, розробленою місцевими митцями. В основі лежить форма з пенопласту. Вона є ґрунтована фасадними шпакльовками. По цій шпакльовці, по технології фасадних робіт, фарб, розписані певні орнаменти. Наші писанки, мабуть, на даний момент найбільші в Україні. Вони мають висоту 1,30 м, пропорційно до ширини 1 м. Усі писанки розписали викладачі, учні дитячої художньої та загальноосвітніх шкіл Рівного. До їх створення долучилися також діти Героїв Небесної Сотні та бійців загиблих на Сході України. Цьогоріч крашенки відреставрували і підфарбували. Підкрашується, значить, яєчка акриловою фарбою. Вона водостійка, от дощик її не змиє, так що яєчка буде стояти. Проект «Писанковий сад» започаткували у 2016 році. Тоді виготовили 25 яєць-символів. А цьогоріч він став більшим. До нього додалося ще 10 декорованих яєць. Це дуже, в першу чергу, ефектно. Як для міста це автентично. Це ми писанками виражається якби стилі української культури. Там на заході такий стиль, і вони якби на сході такий. Я такої ще ніде не бачила. Ні. І це дуже ефектно, і дійсно молодіжі приємно фотографуватися, там, викладати в інтернет, показувати це всемирну сеть, показувати це по міру везде. Інсталяція «Писанковий сад» діятиме у Рівному до кінця квітня. Автори проєкту сподіваються, що вона стане чи не найпопулярнішим місцем для фотозйомок. Мені подобається мій айк. Як цікаві. Кольорові, можливо. Катерина Сривкова, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівне. До Великодня залишається менше 2 днів, ну а сьогодні віряни відзначають Страсну П'ятницю – найскорботніший день року. Тож проведіть цей день у мирі та спокої. Побачимось о 17:00.